нами на зв'язку Оксана Трач, це співачка, з якою ми поспілкуємося, зокрема, і про її нову пісню, що має назву «Соловій», яка була нещодавно презентована для усього загалу. Тож вітаємо вас в етері, пані Оксано, і слава Україні! Вітаю, героям слава! Пані Оксано, насамперед хочемо, власне, поспілкуватися про ваш новий трек, який має назву «Солов'ї». Читали опис, зокрема, у Ютубі, і довідалися, що ця пісня про кохання, про любов, але чи дійсно це так, власне, з перших вуст хочемо почути? Так, так, звичайно, ця пісня про любов, про кохання, про якусь одну зі сторін любові, і мені взагалі хотілося б, щоб мої пісні надихали людей на любов, бо я вірю, що любові має бути більше в світі. Все, що робиться задля любові і через любов, завжди примножує, а те, що робиться без любові, воно інколи не має сенсу або інколи навіть руйнує. І ми правильно розуміємо, що в контексті якраз любові, символом вашої любові до світу, до, можливо, якихось конкретних людей, є саме солов'ї? Як пташки, маєте на увазі? Так. Знаєте, багато в піснях я використовую якихось таких асоціацій. В даній пісні мається на увазі, що оця любов і кохання – це таке відчуття, коли ніби дуже легко ти себе відчуваєш, такий піднесений, так ніби ти літаєш десь високо, як солов'ї. Пані Оксано, а як довго створювався цей трек? Що вас, можливо, надихнуло на його написання? Це були, власне, солов'ї, можливо, частково, чи все ж таки любов? Та ні, любов, які солов'ї. Цей трек писався доволі довго, кілька місяців, я до нього верталася, написала спочатку один кусок, потім верталася і знову щось дописувала, а все. Потім він дописався і знайшов таке звучання, яке воно зараз має. Ну, ми обов'язково дамо послухати нашим радіослухачам, а телеглядачі також матимуть можливість і побачити відеокліп до вашого треку. То чи можете розповісти також, як він створювався? Кліп, так. Кліп створювався. Взагалі я не планувала робити кліп. Я планувала його зробити пізніше, але це вийшло випадково. Коли я була в Києві на одному концерті, в мене там була перерва словом. І з моєю командою ми вирішили спробувати якось так спонтанно зняти кілька кадрів, і вони вийшли настільки класними, і дуже вони по настрою підходять до пісні, і ми вирішили, що це буде поки що такий офіційний візуалайзер, так називається, це ніби не кліп, а візуалайзер. Ось. І там мене заставили валятися на піску на березі Дніпра. Так, він цікаво створювався, але ефект вийшов класний. Пані Оксано, а чому чорно-білий колорит? Чому чорно-білий? Не знаю. Так просто якось ми так вирішили. Не було якоїсь задумки, але просто вирішили, що вона буде гарно якось так по настрою до пісні підходить. У мене вже є один чорно-білий кліп, і він мені подобається. У мене немає якогось обмеження там, що має бути колір, чи не має бути. Основне, щоб була гарна картинка. Ви згадували про те, що вже є, ще є один чорно-білий кліп. А що це за кліп і чому теж чорно-білий? Це є кліп до пісні «Колихала». Чому він чорно-білий? Ну, там вже була задумка. Там вже він спеціально чорно-білий, тому що ця пісня про переосмислення сенсів, і в ній дуже багато є емоційної складової, і мені хотілося, щоб в цьому відео був акцент саме на емоціях, і які там щитуються з мого лиця, допустимо. Тому мені хотілося прибрати все зайве і лишити тільки монохром. Ось. Ми так розуміємо, що «Колихала», можна сказати, став хітом, особливо в соцмережах, в Тік-Току, то чи сподіваєтеся на те, що і «Солов'ї» теж так залетять?
Сподіваюся, я очікую цього. Чекаю, коли вже, коли. Ну, але ще хотів би більше познайомитися з вами, поспілкуватися детальніше про ваш життєвий шлях, про вашу біографію, ваш творчий шлях. Чи можете поділитися з нашими глядачами та радіослухачами цією інформацією, де ви нині мешкаєте, як, зокрема, війна вплинула на ваше життя, на вашу творчість, де жили до того? Я живу у Львові. До того жила у Львові, я корінна львів'янка. І як війна вплинула на мою творчість. Ой, знаєте, десь був якийсь такий момент такого фаталізму. Я почала трошки активніше займатися музикою, бо до того це було таке на рівні хобі. А тут я зрозуміла, що ну, треба щось робити, бо невідомо, скільки нам часу лишилось. Попередній раз в мене був такий момент, коли в мене народився мій син. Я теж зрозуміла, що в мене там є вже тепер дуже обмежена кількість годин в день. Я якось активніше почала працювати. Ну, тепер почалась війна, я активніше почала вкладатися в музику, і саме під час війни мої пісні стали популярними. Тому так. Свій хіт «Колихала» ви присвятили своєму сину чи ні? Можна так сказати, так. Я коли писала її, то думала точно про сина. Пані Оксано, але цікаво, чи є у вас відповідна музична освіта, чи навчалися ви, можливо, в музичній школі, чи в академії, як ваші близькі, рідні сприйняли цей ваш вибір? Так, звичайно, в мене є музична освіта. В мене є, як це, базова музична освіта. Я в спеціалізованій музичній школі навчалася імені Соломії Крушельницької. Переважно після тої школи люди йдуть далі в академію музичну, але за мене зробили вибір батьки і запропонували мені здобувати вищу освіту економічну. Ну, але я не полишала музики і далі нею займалася. Ось. А зараз, ну, я, в принципі, як моє близьке оточення, звичайно, мене підтримує, захоплюється мною. Але в мене немає такого, що я там якось... Ніби я роблю те, що відчуваю, і те, що... Те, як розумію музичну індустрію, і оскільки в мене мої рідні не є музикантами, то я, мабуть, не дуже до них прислуховуюсь, тільки в деяких моментах. Пані Оксано, а яку мету перед собою, як перед виконавицею ви ставите, можливо, якщо не говорити про довгострокову перспективу, все ж таки на ближчий час? На ближчий час? Я хочу. Взагалі, моя місія як музиканта так. Це є популяризація української пісні. І я би хотіла, щоб українська пісня звучала на найбільших світових майданчиках. В мене в моїх піснях часто можна почути якісь звороти, там, скажімо, з народних українських пісень або якусь мелодику, оцей так званий етнокод. І знаєте, от є там всі можуть відрізнити з перших нот, що таке французька музика, всі можуть відрізнити, що таке іспанська музика, от що таке українська музика, мало хто знає. І мені хочеться от працювати в цьому напрямку, щоб люди розуміли, що таке українська музика. Бо у нас вона дуже класна. Пані Оксано, то крім музики, ви теж особисто пишете і слова своїх пісень? Так, слова і музику пишу. Яким чином вам вдається це поєднувати? Чи вам в цьому плані хтось допомагає? Чи це все ваша робота і аранжування теж? Ні, аранжування робить команда. Я пишу суто музику і слова. А хто, чи можете розповісти про свою команду, хто це? Аранжування робить мені Вадим Куліковський, його сценічний псевдонім Дайтон. Ми з ним працюємо вже рік. І в тому числі на пісню «Соловії» він робив аранжування, і на «Колихала», і на «Душу». Таким чином. Пані Оксано, ви кажете, що вас частково мотивує саме ось цей етно
складник, етноскладова в українських піснях, і нею ви хочете ділитися зі світом. Але якщо говорити окрім цього, цієї складової, то що вас мотивує, що ким ви надихаєтеся, чим ви ще надихаєтеся? Окрім нашої української народної творчості, я надихаюся людьми, надихаюся українцями. Знаєте, я завжди говорила про те, що українці – це найкращі люди в світі. І от коли там кудись подорожуєш, чи десь там, не знаю, їдеш кудись на довший період, то ти розумієш, ну, наскільки ми класні. І от я надихаюся цією атмосферою, яку створюють самі люди, і нашою стійкістю, нашим мисленням, нашою волелюбністю. Ось.